Поки дітлашня готується до святкового ранку та вчить пісеньки для Діда Мороза, хмельницькі рятувальники слідкують, аби дитячі свята пройшли безпечно та весело. Нині надзвичайники навідались до вихованців дитячого садочку «Журавлик». Напередодні новорічних свят проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням, здебільшого з дітьми. У зв'язку з тим, що під час проведення новорічних свят в дошкільних навчальних закладах і школах буває скупчення дітей. Велике тому ми наголошуємо на дотриманні правил пожежної безпеки, аби не виникло надзвичайної ситуації. Очільниця закладу каже, про безпеку у садочку дбають. З працівниками проводять інструктажі, а ялинку встановлюють за усіма необхідними правилами. З усіма працівниками був проведений інструктаж з пожежної безпеки і охорони праці. Ялинка прикрашається не легко займистими іграшками, не гірляндами. Встановлюється далі від отоплювальних приладів. Зал забезпечений вогнегасниками, тобто первинними засобами пожежогасіння. Вогнеборці наголошують, саме дотримання простих протипожежних заходів сприятиме тому, що новорічні та різдвяні свята пройдуть весело, а головне – безпечно. Готуючись до свят, варто не забувати про правила встановлення новорічної ялинки, вибору електрогірлянд та піротехнічних виробів. Крім того, необхідно також стежити за дітьми і не дозволяти їм грати з піротехнікою чи відкритим вогнем. Рятувальники закликають привчати малюків до правил безпеки якомога раніше. Як раптом пожежа, кажіть! Пожежники нас від вогню! Вікторія Земба, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.